Тиждень на Тернопільщині розпочнеться з вологої та похмурої погоди. Надалі похолодає та слід очікувати дощів з мокрим снігом. Про це розповіли в Тернопільському обласному гідрометцентрі. Вночі та зранку на дорогах туман, видимість 200-500 метрів. Вже з 19 листопада, 20 числа ми вже будемо очікувати проходження атмосферних фронтів і циклонічної депресії, і по області будуть спостерігатися дощі та, можливо, з мокрим снігом. В залежності від температурного режиму по області буде фазовий стан опадів змінюватися, і ми вже очікуємо, десь буде пролітати невеликий мокрий сніг. Щодо температурних показників, то вони денної пори коливатимуться від 6 до 8 градусів тепла, вночі опускатимуться нижче нуля. Та навіть попри те, що вночі температура значно знизиться, значних опадів в вигляді снігу очікувати не варто, зазначили в Тернопільському обласному гідрометцентрі. Як такого снігового покривку ми не очікуємо, що він був стійкий. Це буде невеликий мокрий сніг, ми будемо, можливо, спостерігатися, ну, можливо, не надовго буде зберігатися на повітрі, там на землі, але він не буде стійкий. 16 листопада на всій території Тернопільської області оголосили штормове попередження. Причиною стали густі тумани в ранкову та вечірню пору доби. Через те може виникнути погана видимість на автошляхах, що відповідно може призвести до небезпечних ситуацій на дорогах.